Христос посеред нас. Дорогі наші глядачі, сьогоднішнє недільне Євангеліє гласить нам: «По вірі вашій нехай буде вам», сказав Господь двом сліпцям, і негайно відкрилися їхні очі. Скільки віри, настільки й прибавлення Божої сили. Хто відчиняє себе Богу через віру, того наповнює благодать Божа, а хто закривається невір'ям, в того не входить Бог, хоч і знаходиться поруч. У цей день Свята Православна Церква звершує пам'ять, а саме Різдво святителя Миколая, архієпископа Мір-Лікійського чудотворця, та почитає мученика Калінніка, який жив у IV столітті. Преподобних Костянтина і Косми Косинських, староруських, про яких дізнаємося із XIII століття, мучениці Серафими Діви, яка відійшла до Господа у 138 році. А також сьогодні ми згадуємо святого мученика Даниїла Черкаського, який не пошкодував власного життя заради утвердження православної віри на українських землях. У 1776 році утиски польської шляхти проти православних досягли свого кривавого апогею. Тих, хто не переходив у католицтво, підлесливими обіцянками або загрозою смерті заганяли в унію. У містечку Млієві на Черкащині уніатський священник намагався переконати общину перейти в унію. Тоді громада, розуміючи, що храм у них відберуть, звернулася до благочестивого православного мирянина Даниїла Кушніра із проханням, щоб він забрав з престолу святу чашу. Помолившись із благословінням, Даниїл увійшов до вівтаря, огорнув чашу церковною завісою та заховав під дзвіницею. Противники православ'я вирішили помститися. Даниїла посадили до в'язниці у Смілянському замку. Йому запропонували життя взамін на зраду віри. За православну віру готовий я померти. Саме такі слова почули поляки від сповідника. Ці слова стали вироком і водночас подвигом. Поляки прив'язали мученика до дерев'яного хреста, облили смолою та підпалили. Але навіть в останні секунди земного буття він закликав народ берегти святе православ'я. Тієї ж миті шабля одного з катів обірвала страждання мученика, мужність якого зміцнила сили вірних у збереженні прабатьківських традицій. Дорогі брати та сестри, у сьогоднішній недільний день свій день ангеля зустрічають Анатолій, Олексій та Костянтин. Возлюблені, звернімо увагу на мудру пораду святителя Іоанна Златоуста. Любити є справа чоловіків, а поступатися – справа дружини. Тому, якщо кожен буде виконувати свій обов'язок, то все буде гармонійно. Бачачи себе улюбленою, дружина стає дружелюбною, а зустрічаючи покору, чоловік стає покірливий.